Дзвонили у неділю рано, як учули в селі ясень вісточку погано. Один хлопець перенський Володимир звався, не хотів те у армію, по лісах ховався. Він чекав тільки нагоди, щоб звідси тікати, хотів пекло це червоне навік покидати. Та й не вдалось йому діло, про яке він мріяв, його гадки, його мисли, мов вітер розвіяв. Ой, прийшов він пізно ввечір до одної хати, щоб і ніц свою бурлацьку переночувати. І ще він не розгігався, щоб лягти спати, як учув, що ідуть гості і днем до хати. Господарі того дому не було й у хаті, бо був лісі, бо там мусив труд гуж відробляти. Увійшли в хату й добрий вечір навіть не сказали, лише хлопці молодого з собою забрали. І вивели його батай наперед хати, а він вірвався їм із рук та й зачів тікати. Тобі, Іване, викучили той обори. Стань, собако, в один голос зачіли кричати, він відповів з ліворвера, зачів не стріляти. А гостонті на то гасло оба прицілили, його тіло молоденьке три кулі пустили. Він хотів ще й гранатою гостей привітати, та й ранений трятов кулів не тянув гранати. А й упустив коло себе й сам пав на дорогу, а граната відорвала йому руку й ногу. Він не тратить рівновагу, землі підоймає, своїм гостям на прощанні так уповідає. Що прокляті ви невинно кров мою проляли, але духа з мого тіла ви не відобрали. Я в лодко патрій, сказав він, і впав без притою, я в неднему приступились відбирати зброю. Зараз господар приїхав із ліса додому і почув якесь безладдя на подвір'ю свому. Ну, товариш, кажуть йому, не випрягай коні, а й відвези нам оцього до амбулаторій. Ой, узяли ледяника, навіз поставили, з нього кровці по дорозі потічками плила. Та й привезли пізно вечір до амбулаторії, та й почали випитувати всякі діла свої. Питались, хто щасто був, та й в отким ділі, ніхто не був, лише я сам, відповів він сміло. Сказав він то, та й не стало більше в нього сили, гості ще раз под листа його лишили. Цілу ніч купив він воду, щоб живим остався, та й рано в шесті день із світом розпрощався. А раненько скоро світа фіра приїхала, то приїхала родина, щоб сина забрала. Приїхала його сестра і рідна я мати, щоб сина в своє село взяли поховати.
Ой, хотіли йти до хати, де син лежав битий, аж тут ураз їм дорог гості заступили. Товаришу ріднесенький, мати заридала, пустіть, це мій синок рідний, а я його мама. Нікого тут не пускаєм, каже він ліниво, а у матері не знать, чого серденько занило. Пустіть мене, товаришу, ой, пустіть до нього, та він на матірні сльози не сказав нічого. У нього якби твердий камінь, а не серце було, то й не диво б її сльози надармо тянуло. То позвольте, товаришу, хоч труну зробити, і звичаєм християнським його хоронити. Ніякої труни не надо, зачів він кричати, його надо, як собаку, в землю закопати. Ах, пустіть мене до нього, закричала мати, а він каже, оступися, бо буду стріляти. Стріляй, каже, я відтепер за життям не стою, ти відобрав життя сина, то відбери моє. І свої старенькі груди йому наставляє, та й свою гіреньку долю кляне проклинає. Ах, Боже мій, воліла я того не діждати, щоб мою рідну дитину мали так ховати. Не щулася, як на землю нічка наступила, і піть її на цій землі всі гріхи накрила. А вона все осталася і під муром ридала, і похоронок свого сина з болем в душі ждала. Та й діждалась його, несли гостей гещотири, міліціянт напереді, щоб не заблудили. Ай, принесли так на цвинтар, немов ходу бину, кинули його без труни в глибоку могилу. Заплакала стара мати, уже й не ридала, виляла вже й усі сльози, голосу не мала. І подала з кишким болем у свою дорогу, от так вона дожилася на старість небога. Зійшло сонце, та й на цвинтар сумно засвітило, побачило там без Христа свіжую могилу. Посвітило на могилу, та й не наче жалю, на от той світ неправдивий сковалось за хмару.